Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Слідчий відділ головного управління Національної поліції Миколаївської області закрив справу про самогубство директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Владислава Волошина. Про причини та обставини справи розповів сьогодні під час брифінгу слідчий, який займався справою, Юрій Щербицький. В мікрорайоні Мала Корениха на дорогах немає знаків та розмітки на асфальті. Рух неконтрольований, стверджують місцеві жителі. В ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 36 школярі разом із учителями протягом 3 днів виготовляли різдвяного павука завдовжки 1,5 метр. Тож про ці та інші події більш докладно. Слідчий відділ головного управління Національної поліції Миколаївської області закрив справу про самогубство директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» льотчика Владислава Волошина. Про причини та обставини справи розповів під час брифінгу слідчий, який займався справою, Юрій Щербицький. За його словами, кримінальне провадження закрите в зв'язку з встановленням відсутності в діянні складу кримінального правопорушення. Під час досудового розслідування з метою повного та всебічного розслідування кримінального провадження за даним фактом було допитано ряд рідних, близьких, товаришів по військовій службі, де проходив службу Волошин до трагедії, яка трапилась у 2014 року з ним. Також допитані працівники КП «Міжнародний Миколаївський аеропорт», також керівництво Миколаївського ОДА. Також було проведено ряд експертиз щодо з метою повноти досудового розслідування. Також з балістична, молекулярна, генетична, трасологічна та інші експертизи. З метою, так як орган досудового розслідування не має пізнання в області психології, вирішено питання про призначення посмертної психологічної експертизи, яка експертам долучено Донецький науково-дослідний інститут судової експертизи Міністерства юстиції України, який є з метою спростування чи підтвердження доводів, підстави щодо доведення до самогубства Волошина. На підставі висновку експерта вони не виявили підстав та доводів щодо доведення до самогубства Волошина. Під час досудового розслідування ніякій особі про підозру не повідомлено, так як немає підстав та доказів щодо підозри. Нагадаємо, Владислава Волошина призначив виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту після того, як на хабарі затримали попереднього очільника підприємства Михайла Галайка. Волошин – бойовий офіцер, колишній пілот штурмовика Су-25. 18 березня 29-річний Владислав Волошин наклав на себе руки, двічі вистрелив собі в груди. Від отриманих ушкоджень помер у лікарні. Підлеглі розповіли журналістам про тиск на нього посадовців облдержадміністрації на чолі з головою Олексієм Савченком, які начебто змушували підписати документи стосовно ремонту литовища. Відставки Савченка 29 березня біля стін облдержадміністрації вимагали представники громадських і політичних організацій. На роботі його тоді не було. Сам Савченко усі звинувачення на свою адресу відкидає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В мікрорайоні Мала Корениха на дорогах немає знаків та розмітки на асфальті. Рух неконтрольований, стверджують місцеві жителі. В ситуації розбирались кореспонденти Суспільного Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. Мала Корениха – це Заводський район Миколаєва, який знаходиться на відстані близько 20 кілометрів від міста. Його вулицями, окрім місцевих жителів, їздять на дачі до причалу, до берега. Забезпечує постачання продуктів до крамниць вантажний транспорт. У зв'язку з тим, що оновилась інфраструктура і зробили дороги завдяки депутатам, у зв'язку з цим збільшилась кількість проїжджаючого транспорту. І приїжджаючого транспорту, який на даний момент створює загрозу для наших жителів. Для дітей, які йдуть до школи, так як транспортна розв'язка жодними знаками дорожніми. Немає ані пішохідних переходів.
Подавати заявку на виконання цих робіт до департаменту ЖКГ мала адміністрація Заводського району, до якої в свою чергу мали звернутись жителі мікрорайону. Тут нічого не отримували, але на камеру говорити це відмовились. Після проведення ремонтів, які замовляла адміністрація, за необхідності саме представники могли направити, можуть і зараз можуть направити до департаменту ЖКГ лист щодо необхідності нанесення розмітки чи встановлення знаків. Їдемо до патрульної поліції. Встановлення дорожніх знаків та розмітки мають узгоджувати із правоохоронцями. Ніяких документів або проєктів стосовно капітального ремонту дорожнього покриття в мікрорайоні Мала Корениха не надходило. Поки жителі району не звернуться до адміністрації району для нанесення розмітки і встановлення дорожніх знаків, в поліції пояснюють, як їм вести себе на дорозі. Як водіям вести себе на дорозі, де відсутня розмітка або знаки пріоритету. Це прописано в правилах дорожнього руху. Якщо немає ані знаку, ані розмітки, ані світлофорного об'єкту, водій повинен користуватися правилами проїзду рівнозначних перехрестів. Тобто повинен пропускати помеху справа. В поліції повідомили, що виїдуть на місце, проаналізують дорожню ситуацію та в разі виявлення порушень будуть направлені пропозиції до міської влади щодо їх усунення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 36 школярі разом із учителями виготовляли різдвяного павука завдовжки 1,5 метр. Над поробкою працювали протягом 3 днів. Там треба 12 ось таких ось паличок надівати на ось ці, на цю нитку. Потім ми закручували, щоб вийшовся такий ромбик. Поліна Гавриленко разом зі своїми однокласниками виготовляє базові елементи оберега. Всього має бути 32 деталі. Це цікаво займатися, тому що воно розвиває свою моторику. Ти робиш все цікавого та дізнаєшся більше про минулі роки, коли це робили. Павука виготовляли із очерету. Діти власноруч підготовлювали сировину для роботи. Майстер-клас для малечі організувала Антоніна Квасниця, керівник Народного жіночого клубу «Козачка». Цей оберіг мав чарівну силу. Тобто вважалося, якщо людина стане під павука, а павук у нас є, наприклад, маленький, то все погане, все, що в нього було в цьому році, павук все забирає до себе. Ще таке є повір'я, якщо дівчата зробили гарного павука і повісили до оселі, то в них будуть гарні хлопці. Діти виготовляли оберіг павук під час уроків художньої праці. Всього над створенням поробки довжиною 1,5 метри працювали протягом 3 днів. Директором я призначена нещодавно і приємно здивована тим, що діти нашого закладу дуже творчі, відгукуються на будь-які заклики до спільної діяльності, володіють навичками проєктної діяльності, колективної творчої справи. Останні елементи оберега павука з'єднували вчительки школи. Всього готова поробка складається із 40 деталей. Нам було дуже цікаво, особливо діти були дуже захоплені. Ми спільно своєю працею об'єдналися спільними зусиллями, виготовили ось таку чудесну роботу. Готовий оберіг завтра розмістять на Нижній набережній під час народного фестивалю з нагоди водохрещі. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському зоопарку планують побудувати нові літні вольєри для утримання котів різних порід. Про це йшлось на засіданні робочої групи з обговорення і формування перспективного плану розвитку Миколаєва на 2019-2020 роки. Вартість нових вольєрів – понад 16 мільйонів гривень, час будівництва – 12 місяців. Наразі схвалена проєктно-кошторисна документація та зроблена експертиза. У вольєрах можуть міститись до 6 тварин. Для них
них будуть створені умови, близькі до природного середовища. Буде максимально обмежений доступ персоналу до клітин і одночасно організований доступ до годування хижаків. Дотримуватимуться усіх санітарно-гігієнічних норм. І у суботу, 19 січня, о 12-й годині на Алеї Козацької Слави в парку «Перемога» відбудеться свято «Козацький грай на водохреща». Про це повідомили в міському управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини. Організатором виступила козача спільнота Миколаївщини. Під час святкування гості побачать обряд освячення води в південному бузі та бойову козацьку культуру – стрільба з луків, метання списа, козацький кулачний бій, лава на лаву. Всіх бажаючих безкоштовно пригощатимуть кулішем, трав'яним чаєм, узваром, глінтвейном тощо. Також виступатимуть фольклорні колективи Миколаєва. Перед купанням в освяченій воді кожен бажаючий зможе підготуватись у спеціально обладнаному для переодягнення теплому наметі. Крім цього, працюватимуть пункти для обігріву з гарячими набоями. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!